Я бачу свою місію в тому, щоб в доступний мені спосіб, а це сопілка, за допомогою музичних мелодій різних регіонів зшивати ментально, психологічно, музично Україну і українців, допомагати людям об'єднуватись, тому що в нас є спільні виклики, які нам треба подолати. Гурт «Корелі» ми започаткували разом з друзями, з однодумцями. Для мене насправді дуже знаково, коли те, що я роблю в музичному плані, в культурному плані, коли воно відгукується українцям. Лемківські фестивалі, будь-яка лемківська подія – це якраз можливість побути зі своїми. Як доброволець вже з фактично 10-річним стажем, я сопілку маю з собою завжди на кожній ротації. Вона в мене або в бронику надійно захована, або десь в кишенці автомобіля. Намагаюся не втрачати жодної нагоди, щоб дістати її і зіграти щось, що підтримує мій особисто бойовий дух і бойовий дух моїх побратимів, посестер, які знаходяться поруч.